Ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Найбільший державний монополіст НАК «Нафтогаз України» найближчим часом може залишитися без незалежного корпоративного управління, а реформи, що розпочаті в останні роки, можуть загальмуватися. Минулого тижня два незалежних члена наглядової ради НАК, британці Пол Ворвік та Маркус Річардс, заявили про відхід із займаних посад. Причиною відставки вони називали відсутність підтримки реформи корпоративного управління держмонополіста з боку уряду. Навпаки, рівень політичного втручання в роботу НАК «Нафтогаз України» продовжує зростати і стає, на жаль, очевидною нормою, сказано в їхньому прощальному листі. Реакція не змусила на себе чекати. За заявою голови правління НАК Андрія Коболєва, відставка незалежних членів наглядової ради створить ризики для компанії. Управління перейде до Кабінету міністрів, а також компанія може втратити донорське фінансування Європейського банку реконструкції та розвитку і Світового банку. Що стоїть за відставкою британських членів наглядової ради і які наслідки це може мати для ринку газу та іміджу України, аналізує на своїх сторінках тижневик «Бізнес». Вже не знаємо, чим заманити українців, нарікає угорське ділове видання «Індекс» і ображено констатує, що, приміром, в Чехії наших співвітчизників понад 500 000, а в Польщі, за наявними даними, працюють 1 300 000 українців. Тільки в Празі іноземці складають вже 20% жителів, а в масштабах країни з її більш ніж 10-мільйонним населенням – 5%. І це в основному українці, за ними слідують словаки. Взагалі-то ми знали, що гостро змагаємось з чехами за українців. Але щоб так відстати, самокритично досадують угорці. Більш того, зростає і, власне, угорська еміграція до Чехії. Якщо 3 роки тому там проживали 3100 угорців, то цього року їхня кількість збільшилась на 1000. Тим часом в Угорщині брак робочої сили настільки серйозний, що це загрожує, якщо не крахом, то глибокою кризою всієї економіки країни. І проблема тільки загострюється. Угорський уряд збирається залучити на національний ринок праці 100-тисячний загін мігрантів. Переміщенням трудових ресурсів всередині Європейського Союзу таку прогалину не закриєш. Міністр національної економіки Міхай Варга ділиться планами угорського уряду залучити робочу силу з третіх країн. І тут на перший план виступають українці. Чим же так любі наші співгромадяни центрально- та східноєвропейським сусідам? Розмірковує видання 2000. Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся і надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше.